привіт! Зіткнувся з такою проблемою. Загорівся датчик сервісу АБС. В результаті огляду машини було з'ясовано, що вийшов з ладу датчик переднього правого колеса. До речі, він має ось такий вигляд. Нагадую, ви дивитесь канал Handmade майстерня на палі, але сьогоднішнє відео присвячене ремонту автомобілів. Нарешті ми добрались до цього датчика. З цифрами копається, немає нічого складного, але їх виконувати трохи незручно. Машину необхідно підняти на домкрат, зняти колесо, перевірити страховку, щоб вона не впала, потім приступити до від'єднання старого датчика. Звісно, це робити однією рукою дуже незручно. Ось Йосип та Данила, трохи камеру не розбив. Ось так виймаємо датчик з кріплень. Ось тут видно, як саме пошкоджено старий датчик АБС. Ось так ці штекери з'єднуються і датчик АБС встановлюється в штатні кріплення на свої місця.
Перевіримо. Зникла помилка на панелі приборів чи ні. Горить сервіс АБС чи ні. Як бачимо, сервіс АБС не горить. Лишилось перевірити тепер в процесі руху, як працює АБС. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та поширюйте наше відео. Всім до зустрічі. Успіхів!